Отже, ми отримали завдання від Гельветас, яке полягало в тому, щоб ми проаналізували ситуацію, яка зараз спостерігається в Україні, з нашого погляду, як з погляду іноземної групи експертів, і також наше завдання полягало в тому, щоб проаналізувати якісь передові практики, які би були цікавими для України, які би добре описували, що таке кругове будівництво, і могли стати в пригоді Україні. Разом з Rethink, ну, бо фактично Rethink писала другий том цієї публікації, який більше присвячений контексту українському, і вони там висловлюють думки, які висловлюють різні групи зацікавлених сторін, зокрема під час різноманітних інтерв'ю, зокрема в контексті політичного та екологічного середовища в Україні. Отже, разом ми провели це дослідження, а ми більше, власне, говоримо в своєму томику про кругове будівництво. Про міста. Хочу кілька слів сказати про організацію СКАТ. Її було засновано майже 40 років тому, і вона мала бути фактично технічним консультантом багатосторонніх організацій, таких як ООН чи якісь інші організації. Ви бачите, де наші офіси знаходяться в різних країнах. Бачите, що ми представлені в Україні з 2008 року. У нас багато офісів також по східній країні, і ми реалізовували різноманітні проекти. Можливо, ви чули про проект Деспро. Це проект, який було фактично завершено за кілька місяців до війни. Мене звати Даніель Віс, і мій колега Андрій – це також це місцевий експерт, який також буде долучатися до цієї презентації. Отже, я хотів би коротенько відзначити, хто був цільовою аудиторією нашого дослідження. Ми в першу чергу намагаємося надати інформацію тим, хто приймає рішення тут, в Україні, за кордоном. Також це інформація для тих людей, які фактично є власниками будівель і які хочуть відбудувати свої будинки. Це фірми, які займаються знесенням будинків, це архітектори, інженери, це будівельники, підрядники, це постачальники будівельних матеріалів, це самі представники індустрії будівельних матеріалів і, звичайно, фінансові установи. Ми спрацювали з зовнішніми рандиками, ви бачите перелік їх, це, зокрема, дослідницький інститут із Цюриху, також це Zero Waste із Харкова і ще інші дослідницькі установи, які перелічені на слайді. Перш ніж ми почали писати свій звіт, як ви знаєте, в Лугано відбулася конференція, і мені здається, що, власне, це була така віхова подія, яка зумовила перше обговорення щодо відбудови України, і там ми почули дуже важливі положення, твердження від вашого президента і також від Урсули фон дер Ляєн та інших представників Євросоюзу, очільників Євросоюзу, щодо того, наскільки важливою є відбудова України і наскільки вона має зосереджуватися на кліматичній нейтральності і дотриманні екологічних стандартів. Адже там були представлені, власне, всі важливі установи Євросоюзу. Я хотів би зараз, напевно, передати слово колезі. Будь ласка, Андрій, вам слово. Так, дякую, Даніель. Доброго дня всім. Я буквально кілька слайдів хочу представити. Це слайди, які вказують нам на такий контекст, в рамках якого вже буде говорити Даніел і буде розповідати про інформацію про другий том. Хочу кілька слів сказати про ступінь руйнування будівель. Я впевнений, що ви насправді з цими цифрами знайомі, але ця інформація нам, ну, ми її отримали у червні 2023 року, це дані щодо руйнувань від Світового банку, ЄС та ООН, і загалом ви бачите ці цифри на слайді. Мені здається, що це результат швидкої оцінки, і ми бачимо, що загальні збитки оцінюються як 135 мільярдів доларів США, але дуже важливо відзначити, що така швидка оцінка зводиться виключно до фінансової цифри.
загальної цифри щодо руйнувань і збитків ми насправді не можемо на даний час віднайти. І ми також розуміємо, що ви можете побачити, власне, якими були, скажімо, цифри щодо зруйнованих будинків до початку повномасштабного вторгнення. І ще з цих двох слайдів ви можете побачити, з тих двох схем ви можете побачити загальну суму збитків і загальну суму відбудови та відновлення. Бачите, загальна сума збитків 135 мільярдів, а відновлення і відбудови 411 мільярдів доларів. Чому так? Тому що ми пропагуємо принцип «відбудуй краще». Це означає, що ми маємо не відбудовувати ту інфраструктуру, яка існувала в Україні до повномасштабного вторгнення і фактично вела Україну в минуле, а це має бути нова інфраструктура, яка вестиме її в майбутнє до Європи. І відповідно тому ця сума складає 411 мільярдів доларів, але знову ж таки, зважаючи це на цифри ВВП, десь 200 мільярдів доларів до війни, ну, ви можете порівняти цю цифру з власне показником щодо ВВП, співвідношенням до ВВП. Ми бачимо, що насправді зруйнована велетенська кількість будівель, і якщо їх поділити з різними категоріями, це можуть бути в першу чергу житлові будинки, і одна третя і цих будинків – це ті будинки, які фактично не підлягають відновленню, вони повністю зруйновані. І відновлення таких пошкоджених будівель коштуватиме десь 70 мільярдів. І знову ж таки, якщо додати сюди трохи контексту, то ми можемо зрозуміти, що у 2001 році, скажімо, співвідношення ВВП і від коштів на відбудову будівель було зовсім іншим в ті часи. Зараз ми бачимо, що, звичайно, це співвідношення змінилося порівняно із цифрами до повномасштабного вторгнення. Також в нас ще є декілька цифр, які стосуються відходів, які було генеровано внаслідок завдання збитків цим будівлям. І ми говоримо про те, що в рік це десь 10-12 мільйонів. Це урядові дані, а Київська школа економіки насправді говорить, що це десь 18 мільйонів тонн. І вони вважають, що насправді оці відходи, цифра цих відходів оцінена не точно, тому що, мабуть, просто немає доступу до всіх місць, де ці будинки були зруйновано. Ну, якщо порівняти, в Німеччині десь ця цифра склала 72 мільйони, в Нідерландах це десь 24 мільйони тонн. Це я говорю про цифри після війни. І зараз в рамках швидкої оцінки ми намагаємося оцінити, вірніше не ми, але експерти намагаються оцінити деякі цифри. Будь ласка, можливо, Даніел, я передаю вам зараз слово. Або просто перемкніть слайди. Гаразд, отже, як нам собі давати раду з цими проблемами? Є певна законодавча основа для того, щоб ми могли це робити, і от, зокрема, нещодавно з'явилася постанова 1073 Кабінету міністрів України щодо процедури управління відходами, які було генеровано у зв'язку з руйнуванням чи пошкодженням будівель і конструкцій. Фактично, ця постанова визначає таку загальну законодавчу базу щодо того, як відходи від знесення будівель можна захоронювати, що з ними можна робити загалом. І, звичайно, ми з вами говоримо про переробку відходів в першу чергу, а не їхнє захоронення. І переважна більшість цих відходів від знесення будівель має перероблятися. Я розумію, що тут дуже багато деталей, але я не маю просто зараз часу в них вдаватися. Однак у цій резолюції, у цій постанові йдеться про те, що місцева влада насправді нестиме відповідальність за процедуру управління відходами, зокрема відходами, пов'язаними з знесенням чи руйнуванням будівель. Зважаючи на те, що Україна зараз прямує до Європи,
Ми маємо враховувати також водно-рамкову директиву ЄС від 2008 року. І останні поправки до неї було внесено у 2018 році. Власне, ця версія від 2008 року вимагала, щоб перероблялося 70% усіх будівельних відходів та відходів від знесення будівель. Переважна більшість країн в Європі вже досягнула цієї цифри. І також важливим є так званий протокол щодо будівельних відходів та відходів від знесення будівель в ЄС від 2016 року. І тут додається принцип не лише переробки, а й повторного використання як одна з важливих стратегій для роботи з відходами від знесення будівель. І також сюди додається аудит і плани щодо управління відходами. Тобто, фактично, ми маємо планувати таке повторне використання на початковому етапі. Якщо говорити про міжнародну підтримку України і про український контекст загалом, то я можу сказати, що про ООН, програма розвитку ООН, має повноваження займатися очищенням територій. І про ООН провела таку оцінку створення системи очищення територій від відходів на території України. І якщо заглянути в цей звіт, то ви знайдете там кілька сценаріїв щодо того, як розчищати території. Згідно з одним зі сценарієм, передбачається, що 100% цих уламків, цих рештків фактично піде на сміттєзвалища. Інший сценарій – 50 на сміттєзвалища, 50 на децентралізовану переробку. І ви бачите ще два сценарії – 50 – це централізована переробка, 50 – децентралізована переробка. І ми маємо також пам'ятати про те, що ООН оцінила різну вартість і різний вплив цих сценаріїв. Зокрема, є ще один четвертий сценарій – 75% централізованої переробки і 25% сміттєзвалища йде. І вона, ця організація, власне, оцінила фінансові витрати та вплив на екологічний стан всіх цих сценаріїв. Будь ласка, чи можна перейти до наступного слайду, Даніел? Щоправда, у своєму дослідженні про ООН не розглядала такий варіант, як повторне використання. Трошечки, можливо, поясню, що це таке. Насправді, кругова економіка відрізняється від лінійної економіки, яка, в свою чергу, характеризується використанням продуктів і утилізацією цих продуктів в кінцевому етапі. І, власне, кругова економіка більше не є лінійним процесом. Вона, власне, замислюється над тим, яким чином матеріали можна знову повернути у цикл. Тобто можна переробити і повторно скерувати або в процес виробництва, або в якийсь інший процес таким чином, щоб ці застарілі матеріали формували нові матеріали, чи то зі збереженням форми, чи то без збереження форми і формуванням нових форматів цих матеріалів. Ви бачите, тут справа дуже багато слів. Це, зокрема, формування сміття, переосмислення, зменшення, повторне використання, переобладнання, повторне виробництво, переробка і відбудова або відновлення. Тобто, таким чином, кругова економіка насправді максимально використовує існуючий продукт. І, власне, в контексті будівництва це призводить до появи поняття кругового будівництва. Тобто це так, коли матеріали повторно використовуються у будівництві. І, власне, ми говоримо про повторне використання, про кругове будівництво, яке зараз набуває популярності по всій Європі все більше і більше. І ми тут можемо говорити про різні матеріали. Це і структурні матеріали, і це якісь оброблювані матеріали, якісь запчастини. Я не буду про це детальніше говорити, бо я думаю, що, можливо, Даніел ще торкнеться цього питання і розкаже про різні типи матеріалів.
які існують в Україні, які можуть підлягати принципам кругової економіки. І я хочу завершити кількома слайдами, на яких зображено будівельні проекти, що ілюструють потенціал повторного використання будівельних матеріалів. Я їх буквально швиденько з вами перегляну, але хочу сказати, що донедавна повторне використання матеріалів обмежувалося або якимись внутрішніми матеріалами, наприклад, якоюсь плиткою чи облицювальними матеріалами. Але зараз повторне використання вже переходить у площину структурних матеріалів і матеріалів, які фактично є опорними матеріалами конструкції будівлі. Тут ви бачите чудовий приклад зі Швейцарії. Створений Balbureau in situ, це швейцарська організація, і це промисловий комплекс, і ми бачимо, що ми використовуємо структурну сталь, і більша частина цієї будівлі сформована, власне, з повторно використаних структурних матеріалів. Тобто це стосується і зовнішньої структури, і ізолюючих матеріалів, теплоізоляційних матеріалів, і, звичайно, облицювальних матеріалів і так далі. Даніел, можливо, далі? Ще кілька проєктів. Я просто хочу вам показати ці фотографії, тому що вони чудово показують нам те, що будівельні матеріали можна використовувати і в структурних елементах, і в неструктурних елементах. І їх можна використовувати і в таких простих, нескладного типу будівлях, і в більш вишуканого типу будівлях. Наприклад, тут ви бачите музей з Китаю, архітектор Ван Шу, це, ви знаєте, людина, яка отримала Нобелівську премію. І фактично це повторно використана кам'яна кладка у селі, де будівлі було знесено. Даніел, наступний слайд, будь ласка, ви бачите ще цікавий центр, де дуже цікаво використано бетон повторно, це перероблений бетон, перероблена цегла. Далі приклад із Данії, де знову ж таки використана цегла, і це великий житловий комплекс, тобто таким чином ми бачимо, що цеглу в Україні можна було використовувати таким самим чином повторно. Фактично, це все з мого боку. Даніел, передаю вам слово, бо будете більше говорити про міста, я розумію. Так, я ще хочу запитати, скільки в нас часу залишилося, власне, на цю першу частину презентації. Ну, бажано 15 хвилин або 10 хвилин, щоб ви вклалися, ну, але дивіться, як уже вийде. Гаразд, спробуємо. Я думаю, що аудиторія не мусить зачитувати весь цей текст. Це щось таке зрозуміле буде для вас, стане для вас, коли ви прочитаєте вже сам томик. Я тут хотів просто більше зосередитися на фотографіях в рамках цієї другої частини моєї презентації. Можливо, хтось з вас знайомий з таким поняттям urban mining, або це видобуток корисних містах. Ну, про що йдеться? Йдеться про рідкісні метали, про золото. Ви знаєте, що були шахти для видобування золота, і що навіть намагалися віднайти електронне обладнання для того, щоб ці рідкісні земельні метали або цінні метали видобути. І я думаю, що зараз цей самий концепт використовується до цінних будівельних матеріалів на тих об'єктах, де зносяться будівлі. Тобто, фактично, це вже йдеться не про видобування корисних копалень, а про видобування будівельних матеріалів в містах. Про що йдеться? Йдеться про те, що є різні матеріали. Є матеріали, які досить легко повторно використовувати, а є матеріали, які складніше використовувати, тому що вони потребують певних транспортних засобів. А тим не менше, в нас є, наприклад, такі матеріали, як вікна, двері. Це так званий фрукт, який низько висить на дереві, до якого дуже легко добратися.
І є середньої складності будівельні матеріали, такі як цегла, теплоізоляційні матеріали, і є, звичайно, скажімо, постатіла цегла, з якою вже складніше. Звичайно, що вже склалися певні традиції щодо використання матеріалів і конструкцій знесених будівель, попри те, що, можливо, у вас це називається іншим поняттям. Ось ми бачимо деякі приклади, бачимо фотографії з доріг або з територій, де було знесено будівлі, або це можуть бути оптові склади будівельних фірм чи онлайн ринки. Тут ви бачите приклади з різних країн Європи, не лише зі Швейцарії. І дуже часто, власне, в нас такими традиційними ринковими майданчиками для перероблених будівельних матеріалів є спеціалізовані антикварні магазинчики, вінтажні магазинчики з будівельними матеріалами. Це можуть бути також дилери, які займаються металобрухтом, і так звані магазинчики, які в нас називаються Baubergerson. Ну, ви бачите самі по фотографії, що це, звичайно, вінтаж, що це антикваріат. Я думаю, що такі торгові майданчики існують по всьому світу, зокрема в Європі. Якщо говорити про онлайн, то ми можемо досить часто почути, що цих торгових майданчиків недостатньо для того, щоб здійснювати належне планування. Тому фактично архітектори пропагують якісь такі більш спеціалізовані майданчики торгові для ведення торгівлі виключно будівельними матеріалами. Тобто, щоб це не були просто магазинчики антикваріату, а щоб це були платформи, площадки торгові, які пропонують детальний опис, чіткі параметри тих чи інших будівельних матеріалів, які б можна було придбати, і зазвичай в великих кількостях. У нас також є так звані майданчики кругового будівництва або подвір'я кругового будівництва, де ми просто на відкритому повітрі можемо знайти велетенські маси будівельних матеріалів. Там такі майданчики пропонують велику кількість продукції. І якщо вам цієї кількості достатньо, якщо ви зацікавлені тим чи іншим товаром, то ви можете туди приїхати і придбати там те, що вам потрібно. І, до речі, при таких майданчиках кругового будівництва зазвичай є також і майстерні, які можуть одразу підрихтувати, підремонтувати вам те, що потрібно. Ось пілотний проект такого сільського майданчика кругового будівництва Руській Лосовій в Україні. Бачите, що, можливо, це невеликий майданчик, але тим не менше ми бачимо, що це вже перший приклад такого майданчика в Україні. І також ми тут поставили кілька таких демонстраційних стендів для того, щоб показали, як оця цегла або як цей ізоляційний матеріал може виглядати вживу, коли він вже стоїть на певній конструкції. Далі, тут ви вже бачите не цеглу, ви вже бачите якісь більші плити, бетонні плити. Маєш такі габаритніші конструкції. І тут проблема полягає в тому, що для знесення такого роду будівель необхіден специфічний транспорт. І тут ще все залежить від того, чому зноситься ця будівля. Якщо вона постраждала внаслідок пожежі чи внаслідок вибуху, то, звичайно, що ми маємо подивитися на те, чи не втрачено якість цих бетонних плит. Це мають зробити експерти. І лише тоді буде визначено, чи можна проводити таке знесення чи ні. В Україні є дуже багато будівель з цегли.
Зараз ми бачимо, що їх все більше зносять, тому що для знесення цегляних будівель не потрібно якийсь займати спеціальний транспорт. Тут навіть простіше працювати, ніж з якимись дерев'яними конструкціями. І ми також бачили деякі будівлі в Україні, які кваліфіковано як такі, що більше не підлягають ремонту. Ви бачите, це будівлі, які дуже суттєво постраждали. Вони отримали такий статус на самому початку, але фактично їхній статус ще можна переглядати, якщо провести ретельніший аналіз. Тому що в випадку з цими будівлями ми насправді побачили, що це не зовсім так. Є, Андрій вже сьогодні згадував, що власне в нас є потреба в круговій економіці, в круговому будівництві, і зараз упродовж наступної частини нашої презентації я буду говорити про те, власне, яким чином ми можемо адаптувати до України ті передові практики, які зараз є. І ми бачимо, що в даному випадку відходи розбиваються на дрібненькі фрагменти, і вже тоді вони повторно можуть використовуватися. Використовуються в тій чи іншій формі для тих чи іншій конструкції. Ось ви бачите буквально кілька прикладів таких попередньо зруйнованих бетонних плит, які використовуються фрагментовано. Але насправді це дуже, оце розчавлення, подрібнення, це дуже дороговартісний енергоємний процес, відповідно, це і відповідний вуглецевий слід, і ми не можемо таким чином забезпечити відсутність впливу на екологічне середовище, тому тут теж виникають свої труднощі. І ми бачимо кілька прикладів кількох компаній, які застосовують технології по переробці до будівництва, процесу повторного будівництва для того, щоб забезпечити відсутність завданої шкоди середовищу. І зараз давайте ще трошки ретельніше приглянемося до цегляних будівель в Україні. Як ви бачите, в Україні є дуже багато ось такого роду цегляних будівель. Я не знаю, їх сотні, тисячі чи скільки. Is quite well, particularly the very old ones, the Savska Siglo, the pre-revolution bricks. They are very, very strong. They have very low water absorption, so they are excellent for reuse. І, власне, таких будівель дуже багато, і ми бачимо, що є певні методи, з допомогою яких ми можемо дуже ефективно працювати з такими будівлями, повторно використовуючи будівельні конструкції, чи то в подрібненому, чи то в іншому форматі. І я хочу ще вам показати буквально кілька прикладів, фотографій щодо того, як в Європі, в Північній Європі, зокрема в Скандинавії, також в Австралії і в Сполучених Штатах Америки, ми це таким чином працювали. There are people who are doing already first cleaning. Ви бачите, як здійснюється знесення будівель. І далі бачите, що для цього необхідно було мобілізувати відповідних експертів, для того, щоб вони оцінили стан цих матеріалів, треба було залучити відповідне обладнання. Ви бачите, що це обладнання і транспортне обладнання, зокрема, тут присутнє. A brick reclaiming company, and you can
вже компанії самі мають вирішувати питання щодо того, який саме метод знесення будівлі використовувати. І ми бачимо, що, зокрема, в Данії в нас відбувається спеціальний процес сертифікації, тобто цих повторно використовуваних будівельних матеріалів. Тобто ми маємо оцінити якість цих матеріалів, і вони мають пройти повторну сертифікацію, щоб відповідали стандартам якості. Також у Сполучених Штатах ми вже можемо знайти доволі великі фабрики та компанії, які займаються повторним використанням цегли, вони мають доступ до ринків, вони використовують технічні навички своїх працівників і можуть використовувати своє стандартне обладнання для підтримки. So we have this spontaneous, unplanned, unengineered way to do it. Ще кілька фотографій, імпровізоване повторне використання цегли, нещодавній приклад із Макарова, ви бачите відновлений будинок. І є також ще приклади з минулого від провідних компанії, зокрема, які працювали після Другої світової війни. Ось ви бачите, це такий приклад міжнародного дизайну Рудольф Шварц після Другої світової війни. Дуже така модерна архітектура чудової якості, і тут також використано такі повторні матеріали на повторній основі. І бачите ще один приклад архітектури такої. Щодо України, тут теж є чудові приклади, тому що я, зокрема, бував в Харкові. Я був в Харкові десь 3 місяці тому, і я був, чесно кажучи, вражений якістю цього будівництва і навіть дизайном, майстерністю, зокрема, це Маркхаус у Харкові. І там були експерти, які не потребували додаткового тренінгу чи навчань, вони знали, як це робити, і відбудували цей будинок, і театр на Подолі у Києві такий самий матеріал було використано повторно. Також у багатьох готелях ми можемо бачити стару цеглу, це я говорю тут і про готелі, і про ресторани. Ось приклади кількох ресторанів чи готелів з України. Ви також нас просили сказати про те, які можуть бути потенційні подальші кроки після того, як ми оцінили весь цей потенціал. І запитання стоїть приблизно так. От коли ми провели цей аналіз, чи можемо ми, ну, наприклад, після реалізації пілотного проекту в Руській Лозовій, чи можемо ми щось взяти для себе, почерпнути з тих пілотних проєктів якийсь досвід для себе? І насправді в нас була така пропозиція, що звичайно, що дуже багато будинків пошкоджено, і переважно це цегляні будинки, тому, власне, формування мережі невеличких таких майданчиків кругового будівництва – це варіант, який би варто використати в Україні. І це можуть бути ті кругові майданчики кругового будівництва, які будуть створені поблизу тих місць, де дуже багато руйнувань і де дуже багато будівель зноситься. Це можуть бути, власне, тимчасові такі майданчики кругового будівництва. Можете спробувати такі майданчики створити. І також треба пам'ятати, що у вас також має бути в місті якийсь такий аутлет, тобто якийсь такий магазин, де можна буде також придбати дуже якісні будівельні матеріали.
Тобто, щоб у вас був вибір, чи ви будете брати ці старі матеріали, старі конструкції, чи ви будете також використовувати високоякісні нові будівельні матеріали. І ось ви бачите приблизно цей трикутник, тобто це той місце в селі, де відбулося, чи селищна територія, де відбулося руйнування. Це майданчик кругового будівництва, і це цей аутлет. Що далі робити зі знесенням і з будівлями? Звичайно, що ви можете використовувати той самий матеріал для відбудови, для реконструкції будинків, але я хотів би вам сказати про декілька кроків, які ми вважаємо ефективними. По-перше, ви маєте визначити відповідну локацію, тобто відповідний будинок, який можна відносно легко знести і знову відбудувати, використовуючи цеглу високої якості, і це будівництво можна буде вважати ефективним. Бачите, як це працює на практиці, і ви маєте оцінити якість матеріалів, ви маєте визначити метод знесення будівлі, адже це має бути розумне знесення, і таким чином ви забезпечите ефективність відбудови будівлі. А також щодо матеріалів, у вас мають бути протоколи, які би засвідчували і перевіряли якість цих матеріалів. І також на основі протоколів з Європи, з інших країн, скажімо, зі Скандинавії, їхніх сертифікаційних процесів, ви можете для себе підлаштувати ці протоколи. Насправді, на Балканах також є дуже хороші такі протоколи, тому там досвід схожий, ви можете його для себе використати. Ну і третій крок, який, на мою думку, теж є дуже важливим, полягає в тому, щоб дуже швидко переходити до процесу відбудови. Тому що якщо ми говоримо про цегляну будівлю, і ви можете одразу перевірити якість цих будівельних матеріалів, так як ми, скажімо, робили в багатьох випадках в минулому, то ви можете ефективно відбудувати цю будівлю. Ось ви бачите будівлю, яку було відбудовано буквально минулого літа, і тут було використано і моторну цеглу, і теплоізоляційний матеріал було використано. Тому дуже важливо, власне, оцінити і архітектурний дизайн, можливо, його можна і певним чином покращити, навіть якщо ви будете використовувати матеріали повторно. Звичайно, що в контексті України також варто ретельніше приглянутися до стандартів будівництва тих чи інших часів. Зокрема, ми говоримо тут про так звані хрущовки. Треба перевірити те, чим відрізняються ці будівлі. Треба сформувати плани знесення, щоб цей процес не відбувався хаотично. Треба продумати все обладнання, яке буде потрібне для цього знесення. І, звичайно, у вас мають бути певні протоколи щодо сертифікації якості. Я розумію, що якщо ви працюєте з одного типу будівель, вам буде простіше з ними працювати з часом, але у вас має бути план. І я вже також казав, що, власне, кругове будівництво передбачає, що матеріали відсортовуються, перевіряється їхня якість, і лише після того вони повторно використовуються. Отже, тут ви бачите житловий будинок з Австралії, але таким чином можна відбудовувати не лише житлові будівлі, це можуть бути школи, дитячі садочки, це можуть бути офісні будівлі. Тобто, ваше завдання – просто показати банкірам та інвесторам, що можна зробити з допомогою матеріалів, які використовуються повторно. І ось мій останній слайд. Звичайно, що потрібно проводити дослідження для того, щоб ми повністю усвідомили, як далі себе будуть поводити ті матеріали, які використовуються повторно. І ми будуємо певні будівлі, ми створюємо їхню конструкцію, їхній дизайн, але упродовж років ми будемо перевіряти, як ці матеріали працюють, і думати, чи варто нам тиражувати ці будівлі, чи ні. Тобто ми зараз ще знаходимося в процесі перевірки інноваційних систем будівництва. Дякую за увагу.